Доларів значно цінніше, іноді навіть безцінною є автомобіль, автівка, якою користуються наші військовослужбовці, які волонтери приганяють з різних країн, ремонтують, передають військовослужбовцям. Таких 15 автівок спалили в Одесі чоловіки, хлопці, які працювали на ФСБ і по замовленню займалися такими злочинами. Їх вже затримала Служба безпеки України. Подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.